Далі з нами наш наступний гість Андрій Осадчук, народний депутат фракції «Голос». Пан Андрію, радий вас бачити. Доброго дня. День добрий вам і глядачам. Давайте почнемо з сьогоднішнього дня в парламенті. Парад відставок відбувся. Найбільше здивувала відставка Кубракова, хоча про неї багато писали. Але от знову сталося, як завжди. З ним, я так розумію, не спілкувалися ні очільники фракції, ні на комітет не викликали, ні прем'єр не говорив. Для чого? Заради чого це перетасування, на ваш погляд, відбувається? Чому так от несподівано? Ні, ну я з вами не погоджуюсь щодо несподівано і не погоджуюсь щодо того, що це парад. Фактично була тільки відставка Кубракова і Сольського, хоча по Сольському було зрозуміло, що після того, як проти нього відкрили справу НАБУ, вручили йому підозру і він написав заяву, то це була абсолютно очікувана заява. А по Кубракову, ну слухайте, ці розмови ж вони ходили ще з кінця минулого року. Тобто це не є жодною новиною. В цій всій історії з його відставкою для мене, як людини, яка не має ніякої дотичності до «Слуг народу», до всіх їхніх управлінських практик і всіх стосунків з Офісу Президента, для мене єдине, що печально. І це ми з ними обговорювали, з багатьма, вже роками обговорювали, що стійкість будь-якої влади, вона забезпечується тяглістю, передачею влади. Оце от continuity по-англійськи це називається. От безперервність – це має бути от діалог, гілок влади тих, хто звільняється, з тими, хто приходить. І особливо в такій критичній ситуації, як зараз у нас є, ну це взагалі абсурдно, коли звільняють міністрів або тим більше віце-прем'єрів, і на їх місці залишається нічого, просто пустота. Якщо я не помиляюсь, після сьогоднішніх двох відставок у нас в уряді зараз здається вже 5 вакансій. Тобто уряд, який третій рік веде країну у війні, уряд, який має вирішувати мільйон дійсно дуже складних питань, не має просто, вибачте, тупо 5 міністрів. І це жахливо. Але при цьому, що ще більш погано те, що я, власне, хотів почати, це відсутність діалогу, в тому числі з Верховною Радою. Ми тисячу разів про це говорили, що базовим стандартом демократії є звітність. Якщо є якісь претензії до Кубракова, я не знаю, в Офісі Президента чи ще в когось, я не знаю, в кого є претензії, але він мав би приходити в Верховну Раду, якщо його вирішили звільняти. А я так розумію, що вирішили звільняти формально саме депутати «Слуги народу», бо вони робили подання, власне, цей проект постанови про звільнення. Але Кубраков мав би прийти і розповісти про результати роботи, про проблеми. Можливо, відповісти на ті закиди, які є проти його міністерства. Особливо останні 2 місяці ми багато обговорюємо тему захисту об'єктів енергетичної інфраструктури, на які впродовж останніх 1,5 року були витрачені якісь просто величезні кошти. І дуже багато представників Кабміну і влади казали, що ми не дарма це все робимо, тому що все це дозволить врятувати, захистити об'єкти 3-10. Але ж ми розуміємо, що за останні там 1,5-2 місяці московити знищили фактично величезну частину генерації. Вся гідрогенерація на даний момент стоїть. І у мене, як у депутата, у вас, як громадян, має бути просте запитання. Хлопці, а дійсно треба було витрачати от 1,5 року оці, я не знаю, десь 50 мільярдів, скільки вони витратили на ці фортифікації для енергетичних об'єктів? Чи може краще було б ці гроші потратити там на розвиток якоїсь маневреної генерації, якихось малих станцій енергетичних і так далі, і так далі? Я просто вам навів один приклад критичного, дуже важливого питання, яке треба обговорювати депутатам Верховної Ради з чільними представниками Кабінету міністрів. А якщо такий представник іде в відставку, до нього є претензії, він тим більш зобов'язаний це все розповісти, знову ж таки, щоб ми знали, як нам далі спілкуватися з наступником. Які питання ставити, які завдання ставити, як їх оцінювати і так далі, і так далі. Але цього не відбулося від слова взагалі. Пусте місце. Все, прийшли депутати, їм сказали, от є подання. Хтось там зачитав від представників, голова комітету, здається. Все, проголосували, відправили відставку. У мене теж є багато питань і різних питань до Кубракова. Я ніколи не був в захваті від нього. Я думаю, що, як і всі ми пам'ятаємо так звану підготовку, вибачте, в лапках, до Великої війни, коли словами Зеленського було сказано, що у нас, якщо давати гроші на армію, то не буде грошей будувати дороги. Це ж вони казали. А Кубраков це все реалізовував. Тобто, до нього претензій в мене є дуже багато.
Але те, як це все сьогодні відбулося, звичайно, каже виключно про слабість українського уряду і про слабість наших інституцій. І це насправді дуже печально, розуміючи знову ж таки, що ми в третьому році великої війни, і розуміючи, що поки що кінця краю цій глибинній кризі не видно. Пан Андрій, ну я так розумію, що криза буде ще більше поглиблена, тому що міністерство, яке очолював Кубраков, збираються розділити. А хто взагалі елементарно ризики такого процесу оцінює? Ну тому що то їх об'єднували, там зробили величезного монстра, тепер знову будуть роз'єднувати. Ну це фактично параліч одного з ключових міністерств в Кабінеті міністрів. Хтось ризики реально оцінює того, що вони роблять? Ну, сьогодні, коли презентували відставку Кубракова, то серед іншого чільний представник «Слуги народу» казав, що це рішення – це виправлення помилки. І це, до речі, великий прогрес для «Слуг народу», що вони, по-моєму, ви знаєте, це, напевно, перший раз, коли я це чув в залі Верховної Ради, коли вони вимовили слово «помилка» відносно себе. Але, ну, ви знаєте, ну, хочеться цитувати другого президента України. Це вже було. Об'єднували, роз'єднували. Для чого не зрозуміло. І ви кажете про ризики. Ну, ніхто не знає про це. На жаль, те, чого Верховна Рада цього скликання ніколи не мала і досі не має, це дійсно впливу на кадрові призначення. Якщо в питанні там законодавчому, там більш-менш опозиція якось може на це більше впливати, все-таки ну, не вдається там безумовно диктувати нам умову, нам як Верховній Раді, що і як треба приймати. І ми багато чого відбиваємо, багато чого відхиляється. Там більш-менш нормальний законодавчий процес іде. Безумовно, з певними пріоритетами, які має Банкова по впливу на монобільшість і на їх сателіти. Але по кадровим призначенням, розумієте, нічого не змінилося з 29 серпня 2019 року. Як тоді Верховна Рада добровільно віддала всі ці повноваження Офісу Президента, абсолютно в спосіб не передбачений Конституцією. Так це, власне, відбувається і зараз. Тому я думаю, що серед депутатів Верховної Ради, можливо, є одиниці, ті, які вхожі в Офіс Президента, які, може, розуміють якусь логіку. Але, ви знаєте, я думаю, що всі ці логіки роз'єднання, об'єднання, вони диктуються лише двома речами. З одного боку, чим далі, тим більше зрозуміло, що просто всі люди, які в них працюють, вони насправді є досить неефективними. А з іншого боку, це ще було за рік-півтора до війни, а зараз тим більше зрозуміло, що бажаючих працювати з цією командою немає. Я думаю, дуже складно зараз знайти якусь людину, яка б погодилась бути міністром, враховуючи от всі ці обставини. Тому я думаю, що вони просто от в своїй пісочниці якось намагаються зліпити якусь управлінську конструкцію, яка б з одного боку задовольняла Офіс Президента в їхній манері там на рівні смсів керувати урядом, а з іншого боку дійсно якось тримати ситуацію більш-менш на контролі і знову ж таки виконувати величезну кількість завдань. Давайте, напевно, ще згадаємо, що сьогодні День Європи, Роберта Мацола була в Верховній Раді. І я, коли дивлюся на всі ці проблеми уряду, я просто з жахом думаю про те, яким чином ми будемо проводити і, власне, вже б мали почати вести перемовини про вступ в Європейський Союз. Це величезний об'єм інформації. Це по кожній галузі, по кожному сектору економіки. Є сотні, а може і тисячі питань, які мають не просто обговорювати, а треба вести переговори і захищати інтереси і позицію України. Треба розуміти це все. І це треба робити, знаючи бездоганну англійську, бажано французьку і німецьку мови, знаючи європейське законодавство, європейські практики. Де ці люди? От для мене це велике питання. І у нас, можливо, завтра буде година запитань до уряду, і там нібито Оля Стефанишина буде віце-прем'єр по євроінтеграції. То от у мене до неї оце ключове питання. Хто взагалі фізично буде вести переговори по вступу України в Євросоюз, враховуючи той стан справ в уряді, який ми всі з вами спостерігаємо? Я пам'ятаю, що Польща, коли готувалася до прийняття в ЄС, там було підготовлено більше 3000 висококваліфікованих переговірників, які достеменно знали не тільки німецьку, французьку, англійську і європейське законодавство, але які рубалися за кожне питання, за кожен пункт, який вони підписували з Європейським Союзом. Так от, я так розумію, що сьогодні ми таких людей просто не маємо. І відповідно до переговорів, про які ми так всі багато говоримо, ми підходимо непідготовленими. Ну, принаймні там... Абсолютно вірно.
польський приклад, він дуже правильний, і це дуже відома історія, її треба максимально популяризувати. З іншого боку, треба звертатися до наших польських друзів і партнерів, щоб вони ділилися з нами цим досвідом. Я знаю, що, в принципі, така робота більш-менш там пробували її вести, але ще раз, нам потрібні сотні, а, напевно, там пару тисяч людей, за аналогію з польським процесом доєднання до ЄС, які будуть боротися за кожний пункт. В ЄС нас приймають не як в клуб якихось елітних джентльменів, де будуть наливати чай і розмовляти про погоду. Там у всіх жорстокі свої економічні і політичні інтереси. Блокада польського кордону останні півроку – це були квіточки. Ягодки будуть попереду. Тому ще раз, оця от очевидна криза уряду, яку ми спостерігаємо, воно може мати дуже довготривалі наслідки для України, як в питаннях євроінтеграції, так і утримання ситуації в Україні під час війни. Бо ви знаєте, добре, коли нам зараз більш-менш гроші дають наші західні партнери. Але ви ж розумієте, вічно не можна жити на цих ін'єкціях зовнішньої допомоги. Тому, ще раз, опозиція буде робити свою роботу, але я дуже хотів, щоб громадяни України тверезо оцінювали ситуацію і давали собі звіт в тому, що вони взагалі бачать перед своїми очима. Найстрашніше в цій ситуації, як на мене, те, що ми на це ніяким чином не можемо вплинути. Ми не можемо достукатися ніяким... Ми, як мінімум, про це говоримо, і це важливо. Так, але ми ніяк не можемо зараз достукатися до тих ефективних менеджерів, які не можуть визнати те, що вони роблять, це помилка. Ну, якщо там десь хтось один депутат каже, що це помилка, то це, от, звичайно, можливо, якийсь прогрес його особистий. Але системно ми бачимо, що ми рухаємося реально до перерви, до колапсу управлінського. Ми вже в тому колапсі, але треба якось на цих менеджерів вплинути. От як їх, щоб по вулицях виловлювати? Ні, на вулицях ми вже нікого не виловимо. Взагалі, найближчим часом на українських вулицях взагалі буде складно когось піймати. У мене є таке відчуття. Але я думаю, що нічого не залишається, як просто системно, наполегливо, стиснувши зуби, робити свою роботу. Ми в парламенті робимо свою роботу, ми спілкуємося з партнерами. Ми насправді захищаємо українську владу перед партнерами. Оце те, що, напевно, теж не розуміє команда президента і його наближені люди, бо вони завжди зберігали величезну ревність до того, що хтось інший теж спілкується з європейцями і з американцями. Але ж насправді я особисто, люди, які там близько до мене, ми ж всі зацікавлені в перемозі України. Ми всі в одному човні. І насправді ми всіляко, всіма можливими силами і ресурсами намагаємося допомогти. Намагаємося не якось огульно критикувати, а саме допомогти якоюсь порадою чи якоюсь спільною роботою. Тому, розумієте, треба дивитися на себе. Ми будемо робити свою роботу. Опозиція буде робити свою роботу. Ми стримано себе поводимо і будемо стримано себе поводити. Але, на жаль, демократична модель така, що ми дійсно найближчим часом не будемо мати ні іншого президента, ні іншого парламенту. Якісь зміни в уряді будуть, але я думаю, що вони будуть такі чисто номінальні. Пане Андрію, не можу не запитати вас ще про голосування, яке було в Раді щодо призову на військову службу ув'язнених. Ваш колега Арахамія з «Слуги народу» сказав, що там мобілізаційний ресурс близько 20 тисяч, але, очевидно, піде не більше там, тисячі двох. Чого тоді корупціонерів і високопосадовців у цей список не внесли, на ваш погляд? Дивіться, я не знаю, по-перше, звідки Арахамія черпає інформацію. Я можу сказати, що на відкритому засіданні правоохоронного комітету це обговорювалося. Я задавав ці питання. Тобто, заради чого ми взагалі це робимо? Про яку кількість людей теоретично можна говорити? Дивіться, зараз в Україні ув'язаних всіх-всіх разом, десь в межах 30 тисяч. Але це і жінки, і чоловіки, і старі, і молоді, і хворі. Там же ж дуже-дуже різні люди. Тому про 20 тисяч – це взагалі якісь фантазії Баранкіна. А реально, спочатку Мін'юст сказав, що десь, напевно, в межах 10. А після більш прискіпливих дискусій навіть їхні очікування впали там на рівень десь 2 тисяч людей. На це не треба дивитися як на джерело там, посилення мобілізації. Єдина раціональна частина всієї дискусії полягає в тому, що дійсно в місцях позбавлення волі є досить молоді, цілком здорові хлопці в основному, які кажуть, слухайте, а чому ми тут будемо сидіти і проїдати казані харчі? Давайте ми підемо в армію, може ж там щось допоможемо. І я думаю, абсолютно резонно давати таким людям можливість це зробити. Але Верховна Рада і мій комітет, і власне антикорупційний комітет, і Офіс Президента загнали себе в якийсь абсолютний логічний тупік, намагаючись вдовольнити всіх. І в результаті та конструкція, яку ми проголосували,
Ну, вона взагалі позбавлена якоїсь логіки, хоча б якоїсь логіки. От всі там лементували, що це б, не дай Бог, щоб не відпускали тих, хто засуджений за корупцію. Ну, по-перше, мова про відпускали взагалі не йде. Це люди обмінюють тюремне ув'язнення на службу в армії, причому всі. Але якщо тим, хто засуджений за корупцію, не можна користуватися цією програмою, а чому ворам в законі можна? Чому членам організованих злочинних угрупувань можна? Ну, от як це пояснити? Якщо там за зґвалтування не можна, ми наклали заборону, а за катування можна. Ну, от хтось мені може це пояснити? Ну, це неможливо пояснити. Тобто, з точки зору управлінської логіки, юридичної логіки, з точки зору логіки взагалі якихось прав людини і суспільної небезпеки, рішення прийняте парламентом по можливості дострокового звільнення із цими обмеженнями по певним статтям Кримінального кодексу виглядає, ну, взагалі, як, вибачте, якийсь юридичний ідіотизм. Але ми з тим це сталося. Сама процедура є дуже незрозумілою, бо дійсно такого ніколи в житті в нас не було. І сама ідея ця, м'яко кажучи, суперечить самій логіці кримінального судочинства. Але, ну, там якось намагалися і зліпити. Це не буде швидко, бо кожен окремий кейс треба проводити через суди, отримати ухвалу суду. Тому я думаю, що може десь на рівні серпня місяця ми з вами побачимо, які будуть результати цієї вправи. Але ключовий меседж, на це жодним чином не можна дивитися, як на якийсь інструмент посилення чи там покращення мобілізації. Ні, і ще раз ні. Просто це можливість дати людям можливість служити, якщо вони дійсно фізично годяться для цього і дадуть на це згоду. У нас з вами є ще буквально півтори хвилини. Хотів запитати вас ще про посилення адмінвідповідальності ухилянтів. Також Рада проголосувала вкупі із тими законами, які вже прийнято. Це, на ваш погляд, дасть якийсь ефект? Я завжди був проти каральних інструментів в наведенні порядку. Ми не Росія, Україна не Росія, як писав класик. Ви знаєте, ці ініціативи були ще з грудня минулого року. Вони були набагато більш жорсткі. Їх, насправді, профільний комітет значно пом'якшив. Остаточна версія значно ліберальніша, ніж вона була. Але все одно штрафи там в воєнний час від 17 до 20 500 гривень – це величезні гроші для українців. Можливість заочного штрафу розкриває величезні можливості для ТЦК перейти на масове виписування цих постанов. І вкупі, я думаю, що це навряд чи сильно допоможе процесу. Знову ж таки, я звертався на засіданнях підкомітету до представників Генштабу і Міноборони з одним простим питанням. Як ви собі уявляєте майбутнє через 3-4-5 місяців після ухвалення цього закону? Як от покращиться чи зміниться ситуація? Насправді відповіді я не отримав. Всі вони говорили про те, що має бути відповідальність. Я з цим погоджуюсь, вона має бути, але треба з розумом все це робити. Перш за все, треба було змінювати алгоритми роботи ТЦК, і це зараз досі треба робити. Бо я абсолютно впевнений, що ТЦК вже не справляється і не справиться з оновленням, як мінімум, даних всіх призовників впродовж 60 днів. І як уже всі повідомили, оновлення буде супроводжуватися обов'язковим ВЛК. Тобто треба було б кидати всі сили на вдосконалення роботи ТЦК, а не на запровадження покарань в чисто такому тоталітарному форматі. Пане Андрій, неймовірно дякую вам за ваші відповіді, за участь в програмі. Андрій Осадчук був з нами, народний депутат із фракції «Голос».